Вже цієї неділі пасхальний кураж на супервечірці в клубі «Форсаж». Лайв-шоу зірки хіп-хопу «Гіга Уно» та MC Charm Summers. І найдрайвовіші хіти від діджей Леді Шеллі, Дані та діджей Муквік. R&B, хіп-хоп, латино. Кружляю танці без зупину. У пасхальну неділю в клубі «Форсаж». Красуням до півночі вхід вільний. Живий звук використання флагами.